Понеділок, 22 січня, 9 ранку у Києві, 10 у Криму. Ви дивитеся «Заман», в студії Софія Бляєва. Доброго ранку. Щонайменше 6 українців загинули в результаті теракту у Кабулі. Там терористи скоїли напад на готель «Інтерконтиненталь». МЗС Афганістану повідомляє про 14 загиблих іноземців та 4 афганців. Теракт стався ввечері 19 січня. Нападники увірвалися до готелю в центрі Кабула та почали стріляти у гостей і персонал. Використовували також гранати. Згодом афганські спецслужби заявили, що ліквідували бойовиків. Поранення отримали понад 150 людей, загинуло 18-ро. Як з'ясували журналісти CNN, переважна більшість загиблих – співробітники афганської авіакомпанії «Кам Ейр». Ймовірно, саме на цю авіакомпанію працювали і загиблі українці. За моїм дорученням МЗС терміново направляє до Кабула українського консула з Душанбе з метою проведення відповідних консульських дій. Також встановлено контакт з американськими консульськими співробітниками, які перебувають на місці теракту в Афганістані. Доручив Кабміну надати всю необхідну допомогу для сімей українських громадян, які загинули в Афганістані. Українське МЗС вимагає негайно допустити лікарів до незаконно засудженого у Криму політв'язня Володимира Балуха. Про це речник відомства Мар'яна Беца написала у своєму твіттері. Негайну потребу в медичній допомозі для політв'язня напередодні озвучив Антон Наумлюк, власний кореспондент «Нової газети» у Криму. Нині, після обвинувального рішення так званого Роздольненського суду, Володимир Балух переведений з-під домашнього арешту у СІЗО. Там він очікує на етапування до колонії поселення. Адвокат Володимира Балуха Ольга Дінзе вже написала на дії судді скаргу. Винесла рішення про те, що етапувати Балуха до колонії поселення можна тільки під конвоєм, мотивуючи тим, що він нібито може спробувати уникнути покарання. При цьому він, чекаючи обвинувального вироку, не робив спроб втекти з-під домашнього арешту і ніяких підстав стверджувати це немає. Не надавати медичну допомогу, нелюдяність і жорстокість. Вимагаємо від Російської Федерації допустити лікарів до політв'язня Володимира Балуха. Минулого тижня підконтрольний Кремлю Роздольненський райсуд засудив українського активіста Володимира Балуха до 3 років і 7 місяців колонії поселення і штрафу у 10 тисяч рублів за сфабрикованою справою. Співробітники ФСБ начебто знайшли на горищі його будинку боєприпаси. І адвокати Балуха, і він сам, і правозахисники вважають, що він став жертвою репресій за свою проукраїнську позицію через прапор України, що майорив на його подвір'ї на початку анексії Криму. Фігурантів бахчисарайської справи про тероризм відправили на психекспертизу. Сейрана Салієва і Сервера Закір'яєва помістили до божевільні для обстеження. Про це у Фейсбук написав російський журналіст Антон Наумлюк. За його словами, вони перебуватимуть там 28 днів. На думку журналіста, усіх фігурантів цієї справи відправлятимуть на психіатричне обстеження по двоє. Торік, 11 жовтня, російські силовики заарештували 6 мешканців Бахчисарая. Це Тимур Ібрагімов, Марлен Асанов, Мемед Белялов, Сейран Салієв, Сервер Закір'яєв і Ернес Аметов. ФСБ інкримінує їм участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. А у окупованому Центральному райсуді Сімферополя продовжать слухання у так званій справі 26 лютого. Засідання має розпочатися о 14-й за Кримом. Минулого четверга повторно допитували фігурантів справи. Одне з запитань поставило обвинувачення у глухий кут. Мустафа Дегерменджі заявив клопотання з проханням роз'яснити, в якій саме країні відбувся злочин, який нині інкримінують підсудним, та які саме закони вони начебто порушили, на думку окупаційного слідства. Утім, так званий прокурор на жодне з запитань відповісти не зміг. Алі Асанову, Мустафі Дегерменджі, Ескендеру Кантемірову, Таляту Юнусову та Ескендеру Емірвалієву закидають участь у масових заворушеннях 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Асанов і Дегерменджі 2 роки відсиділи у СІЗО, а нині вони під домашнім арештом. Этот процесс с самого начала заявлял об этом заказной, и он вообще неправильно, незаконный. Почему?
привлекать кого-то за события, которые произошли в другом государстве. Сейчас на территории Крыма как раз ставит закон о бесправии, беззаконии власть, а оправдательного приговора не будет. У ці хвилини так званий Феодосійський суд має розпочати слухання справи члена регіонального Феодосійського меджлісу, якому закидають сепаратизм, Сулеймана Кадирова. У публікаціях Кадирова у соцмережі так звані слідчі розгледіли нібито публічні заклики до повалення територіальної цілісності Росії. Сам громадський діяч і його адвокати називають справу проти нього упередженою. Сулейман Кадиров з перших днів анексії займається правозахисною діяльністю. Маючи юридичну освіту, він не раз брав участь у захисті тих, кого переслідують окупанти. Залишитися без чоловічого плеча допомоги. Як це? Знають дружини фігурантів так званої справи Віджія Кашка. Громадське об'єднання «Кая» розпочало серію фільмів про родини політв'язнів. Перший фільм про родини Асана Чапуха, Бекіра Дегерменджі, Руслана Трубача та Кязіма Аметова. Проти чоловіків сфабрикували справу начебто за здирництво. Усі четверо нині утримуються у СІЗО. Там у Асана Чапуха та Бекіра Дегерменджі сильно погіршився стан здоров'я. Тим часом їхні родини залишилися без годувальників. Усіх 4 чоловіків затримали торік 23 листопада за надуманими обвинуваченнями. В той день з ними була ветеран Кримсько-татарського національного руху Віджія Кашка. Під час так званої спецоперації їй стало зле. За кілька хвилин жінка померла у кареті швидкої. Просто хотели помочь очень знаменитой, легендарной бабушке Віджія Кашка, которую мы любили как свою. Нет хозяина. Нет, как говорится, ни рук моих, ни мыслей моих. Все, что в нем было, как говорится, отрезано от мира. Тяжело. Сейчас мне его не хватает. Не хватает его поддержки. Не с кем посоветоваться. Очень тяжело, когда, прожив 30 лет с мужем, ты остаешься одна. Залишилася без грошей. Пенсію не дають, є маленька дитина. Його потрібно водити до школи. Як його відвести, не знаю. Залишилася без грошей. Пусть никто не сомневается, что ни они сами, ни их семьи не останутся без внимания соотечественников. И каждый из нас, чем может, будет помогать всем, кто сегодня преследуется российскими властями. В окупованому Криму посилюється тиск на бізнес кримських татар. У ресторані «Караван-сарай Салачік» у Бахчисараї окупанти проводять чергові перевірки. Ініціювала їх окупаційна місцева прокуратура, залучивши усі можливі контролюючі органи. Аргументували перевірку начебто отриманою інформацією, щоправда, доступ до неї нікому не надають. Про це написали у рішенні і проведення інспекції. Адміністрація закладу нині надала усі необхідні дозвільні документи. Перевірка триватиме до 15 лютого. Искались, какие возможные нарушения действующих законодательств в плане газа, водоснабжения, то есть тех элементарных составляющих, посредством которых функционирует заведение. На мой взгляд, все-таки государственные органы пытаются высосать с пальца, по-другому это назвать тяжело, какие-либо нарушения и попытаться посредством этих выявленных нарушений давить на кафе путем штрафов и, возможно, каких-то более жестких мер. Співвласником ресторану «Салачік» є Марлен Асанов, фігурант сфабрикованої справи про тероризм. Йому закидають участь у забороненій в Росії організації «Хізбут Тахрір». Це вже не перші перевірки його кафе. Раніше окупаційні контролери вже перевіряли дотримання норм і законів у сфері земельного, санітарного, протипожежного та містобудівного законодавства. Тоді жодних порушень не виявили.
Вперше в Києві талант-шоу «Татлисєць» зібрав дітей з Криму, материкової частини України та за кордоном. Конкурс відродився після дворічної перерви і цьогоріч набув статусу міжнародного. До Києва завітали учасники з Литви. Перш ніж виступити на гала-концерті у столиці, конкурсанти мали подолати відбіркові тури. Серед претендентів журі відібрало 100 найкращих. Вже з них обирали переможців у 4 номінаціях – хореографія, вокал, художнє слово та інструментальне мистецтво. Дитячий конкурс телеканал АТR ініціював ще у 2009 році. Проєкт став надзвичайно популярним серед дітей та їхніх батьків. Те, що нині талант-шоу «Татлисєць» відродилося, його організатор вважає надзвичайно важливим та символічним. 100 детей приехало. Это первый раз на материке такого уровня концерт. Мы хотели бы и надеемся, что все-таки государство услышит и подхватит эту инициативу. Мы вкладывать должны в них, что называется патриотизм, что называется Родина. Це є підтвердженням того, що ми, як політична нація, ми добре розуміємо, наскільки ми є важливими один до одного. І саме діти є тому підтвердженням, тому що вони наше майбутнє. Наразі це всі новини. Наступний випуск «Заман» не пропустіть вже менш ніж за 2 години. Аби знати більше, будьте з АТR.